Близько 8 години ранку на вулиці Карпенка-Карго зіткнулися вантажівка, бус і легковик. Як розповідають учасники автопригоди, водій вантажівки «Рено» не зауважив перед собою автомобіля Volkswagen Transporter. Останній хотів повернути на прилеглу територію. Від удару бус повністю розвернуло. У цей момент в нього врізався легковик Volkswagen Passat. Постраждало 5 осіб – троє жінок та двоє чоловіків. Зі струсом головного мозку та забійними ранами кінцівок вони були госпіталізовані. Внаслідок аварії на вулиці Карпенка-Карго утворились кількасотметрові затори з обох напрямків. Ну, зад їхав, хотів зробити манер наліво повернути, і ззаді фура. Просто не з того, не з цього, взад як дала, не знаю, водій каже теж, що винуватий, що... Не звелік навіть на поворот, ні на чого. От бачите, де тормозний шлях появився. А він що, не помітив, як він? Не помітив, просто взад. Ми на відпочинок їхали, хотів наліво повернути. Бачите, переривчаста все є, поворот включив. З родиною знайомі їхали, бачите, де тормозний шлях. Там, де стояв, навіть не загальмував, що пішов і все. Ну, от така ситуація, ззаді розвернуло, другий Passat підбив мене. Неподалік вранці трапилась іще одна аварія. На вулиці Рівненській легковик не поділив дороги з вантажівкою. Як розповідають очевидці, автомобіль «Рено» нібито виїжджав з вулиці Карпенка-Карого і не пропустив вантажний автомобіль «Вольво», в результаті чого і сталося зіткнення. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наразі поліція встановлює усі обставини автопригоди.